Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. У нас холодно, грибів нема. Піде розмова про набір із трьох монет у сувенірній упаковці «Державні символи України». Ви бачите ціну на даний час, на дані монети. Подивимося, що на новому аукціоні, які ціни. І за скільки можна купити. І так, дивимося таблоти. Є по 635. Велика кількість. Можна заказати. Є підставки, багато також. Не знаю, тираж великий, що буде робити, чи буде падати, чи буде підніматись. Це буклет. Зараз війна, символи в ціні. Є по 525-30. Коротше, різні ставки. Подивимося, за що можна зразу купити. От є за 600 купити зразу. Два буклети можна купити за 600 гривень. Я сьогодні купив вже 6 буклетів за 600 гривень. Ще кролика докупив по 110. Подивимося, що він буде робив. І так, 615, 620. Два буклети. 629, 630. 20 штук. Хто хоче багато, можна за 630 брати. Можна договоритися з покупцем, тобто з продавцем, може він поступиться. І третя сторінка. Подивимося, хто у нас самий найдорожчий. І 750. Різні ціни. І так, самий найдорожчий, 1200 з Києва. Всім дякую, підписуйтесь на канал, буде більше.